Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми з вами розглянемо ще одну цікаву партію у виконанні юного київського міжнародного майстра Ігоря Самоненкова, яку він зіграв влітку 2023 року в Будапешті. Суперником Самоненкова був його одноліток зі сполучених штатів Америки, міжнародний майстер НГО Бак, Д4 зіграв українець 6 шість Ц4Е6, ж3. Семененков обирає каталонський початок. І після Д5 кінь Ф3, dc, слон g 2 кінь БД7, робить рокіровку. Чорні грають С6, маючи на увазі захистити пішака С4, однак А4 і після А5 кінь Fd2. Білі без проблем відіграють пішака. Чорні ставлять коня на Б6, після e 3 ферзь С7, кінь А3, e 5 грає бак, і після взяття на e5 5 Поспішає забрати ферзе. Краще було піти кінь же 4, щоб після кінь б'є c 4 забираємо побити конем, далі взяття ферзем, і на дошці приблизно рівна позиція. Однак американець забирає на е 5 ферзем відразу, і після кінь c 4 його фігура потрапляє під удар. Ферзь c 5 b 3 Українець планує продовжити, нападаючи на ферзя, розвивати свої фігури. Однак чорні намагаються зробити те ж саме, граючи слон g 4 Та українець ставить пішака на F3, відганяючи слона, нападає на ферзя, той відходить до центру. І в таких умовах міняти ферзів це злочин проти шахів. Ферзь c1 грає Самуненков і намагається продовжити використовувати ферзя суперника у якості боксерської груші. Але той йде на d3. Загрожуючи взяття пішака, та це українця не турбує. Він сміливо грає тура Д1 і після взяття на Б3 ставить коня на d6, даючи шах. Забираємо Б'є д6. Тепер коротку рокіровку чорні зробити не можуть. А якщо зробити довго, то й тут, чорному королю, буде непереливки. Тура б1, і після взяття на А4 ферзь Б2. У чорних декілька зайвих пішаків, але їхня проблема в тому, що король знаходиться під загрозою мату, і ефективно захистити його не вдається. Після Тура 7, ферзь Б6, маючи на увазі ось такий обхідний маневр, кінь Е8 нападаючи на слона, але Тура 4 і знову ферзь чорних потрапляє під удар, Слон F4, загроза ферзь б'є 6 і після БЦ Тура Б8. А якщо побити на Д4, то просто б'ємо на Б7. Далі є d, і звісно, з таким королем Чорні довго не протримаються. Тому кінь Д5 грає НГО, нападаючи на пішака. Однак Самуненко ставить туру на А3 і вже вкотре нападає на ферзя. Той відходить ще один напад: тут уже є 4 нападаючи на коня і Ф4. Слон С5 заважає зробити коротку рокіровку, Тура Д1 довгу, позиція чорних дуже погана. Слон G4. Грає американець, далі Тура Д8, намагаючись розмінами послабити тиск з боку суперника. Однак аж 3, і тут американський шахіст виконує ще один невдалий маневр. Краще було відразу поставити слона на С8, але він чомусь пішов в слон Е6. Викликаючи пішака на f5, а потім слон c 8 що лише покращило позицію білих. Взяття на d8 з шахом, ферзь d8, ферзь f4. Загрожує неприємний шах ферзь e 5. Тому тут чорні грають f6 і хочуть пристроїти свого короля на f7. Білі могли зіграти більш енергійно, поставивши пішака на e5, а після кінь d5 ферзь g4, нападаючи на g7, далі e 6. І позицію чорних вже не можна врятувати. Однак слон F1 зіграв Самуненков, досить ідейний перевід слона на діагональ А2Ж8. Та він дає чорним певні шанси на відбиття атаки білих. Б6 грає НГО, і після слон d6 йому треба було сміливо поставити пішака на ж 5. Далі після взяття на проході аж відкривається тура аж 4, король 7, тура f3. І хоча у білих, як і раніше, велика перевага, але нічого конкретного немає. А наша партія закінчилася досить швидко, тому що суперник Самоненкова, не витримавши довгого і потужного тиску українця, помиляється, граючи ферзь Д7. Знову цей ферзь стає причиною проблем свого власника. Після слон С4 він потрапляє під удар уже білопольного слона. Однак, ферзь А7 грає НГО. Намагається відкритим шахом засмутити українця, але ферзь f2. І після слона 6, слон e 6. Два білих слони арештували чорного короля, який так і не зрушив з місця. c 5 грають чорні, але нарешті вирішальний прорив є 5. І після ферзь b7, розмін на f6, з вирішальним ефектом до атаки підключається Тура. Тепер треба вже ходити королем, але це чорних не рятує. Тому що тепер вже ферзь білих стає на одну вертикаль з чорною фігурою. Що поробиш? На е 3 тура, на d2 ферзь. На це 8 піти не можна, на це 7 також. Тому ферзь це 6 грає НГО. і українець швидко закінчує партію. Відкритий шах, жертва на f6 і ферзь це 3 Після чого чорні здалися, оскільки білі продовжують атаку, виграючи матеріал. Ось така повчальна партія, яка демонструє, як не треба грати в дебюті, особливо граючи чорними. В цій партії чорний ферзь зробив аж 13 ходів, але особливої користі від його переміщень чорні не отримали. Навпаки, білі фігури діяли злагоджено і, врешті-решт, зуміли дуже серйозно засмутити чорного короля. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!